останній сует, який створений групою селекції цибулі на дослідній станції «Маяк», він переданий у 2020 році. Даний сует відрізняється формою цибулини. Це вона витягнута форма, тому що в нас соети вже круглі, червоні. У нас достатньо таких соетів, ми їх передавали. А споживач зараз вимогливий у нас, і ми працюємо на його запити, щоб виконати всі дані вимоги. Цей соет має видовжену форму, урожайний, дуже добре лежить. І добре, висока урожайність до 40 тонн з гектара, при умові, що буде витримана вся технологічна цепочка, технологічні всі вимоги. Це органічні добрива, підкормки. Ну, в даних умовах наших на бугарі без поливів ми отримуємо теж непоганий добрий урожай до 30 тонн з гектара. Цибуля має вирощуватися може і в однорічній культурі, і в двохрічній. Це тобто і сіночки, і можна з насіння безпосередньо висіваючи в ґрунт. Висівати необхідно дуже рано, перша друга декада квітня, як можна таки вийти в поле. Висіваємо її в серпні, на початку вересня ми маємо таку саму цибулю. Ну, це в даний час у нас, так як клімат у нас змінився, став більш теплий, ми отримуємо кожен рік насіння і цибулини, і з насіння теж можна виростити. Ну, щоб швидше і якось менше полоть, значить люди вирощують і саженки. Там меншу площу треба живлення. І більше з одиниці площі можна урожай отримати ще більше. Це один із наших давніх соєтів. У 2005 році даний соєт переданий до Державного реєстру соєтів України. Називається «Заграва». Назвала я її так, що нагадує захід сонця. Така назва була. З усіх соєтів, що передані на станції, це єдиний напівсолодкий соєт. Це означає, що цей соєт можна застосовувати для салатного споживання. Він дуже смачний, має високі смакові якості, але зберігається теж дуже добре. Лежить на рівні наших соєтів. І маяк, і інші соєти, у нас галичанка є соєти. Але отакий колір дає дуже такий пікантний колір, який нагадує ялтинську місцеву цибулю, цю стародавню, що була в Криму, але її тепер в наш час ми вже її не можемо отримати, і в нашій зоні вона й не виросте. Щоб вона виросла, вона необхідно тільки в Криму її вирощувати. А Крим, як знаємо, тимчасово зараз окупований, значить, ми надіємося на свої соєти, що вони тут будуть в нас. І він, як сказала, по смаковим якості, ну, звичайно, це не кримська цибуля, але десь наближена до неї і непоганий. Користується високим попитом. І не знаю, чи люди, я бачу, в Ніжині передають, по кожній соєти є такий. Забава є, Кармен, червоні сої та інші. Місто солодкі продають, я бачу, і не споживачі, не знавши, купляють його на рівні Каїмської. Необхідно її виполити декілька разів. Ну, не можна так, що її посадив і забувся. Треба коло неї трошки попрацювати, щоб отримати цей урожай. Але він потім віддячить, все буде добре.